Велика вода в убійця прийшла вночі, розповідає пані Марія. Перед цим, каже жінка, цілий день з неба лилося, як з відра. Страшно вночі, ще два рази світло відключали. Ніч не видко, вода прибуває, то там то дерево, то посеред дерева вода. Дуже страшно. Хата пані Марії побудована зовсім поруч з місцевою рікою, тож завжди після тривалих опадів її рівень піднімається. Однак випадків, щоб вщент заливало двори, ще не було. Та ту ріка текла, цим двором відкрили ворота нашим і тут. Тож так ворота відкривали, щоб вода протікала, корову, порося вели таку воду, туди далі до сусіди у хлів. Підвали у людей досі підтоплені, а от у дворах вода вже спала, залишивши після себе купи бруду. Але от падає все, там все полопало, все буде відвалювати. Всього в селі підтопило майже 60 будинків та 90 дворогосподарств. Вода була туди, але туди все йшло попід хати, там все, але там летати хати, то все потопило, і вода була так по коліна у хатах. Йшла поверх моста, а може була і не взяла, а то як почало дерева. Біля річки відривати дерева і як уперли, одне дерево, друге дерево, третє і четверте дерево, як ударило і пішло вниз. Ще хорошо, що вона дуже швидко зайшла, що це не задержує на декілька днів. А так, якщо була декілька днів, то більше шкода більше. Також вода знесла три переправи. Тож наразі є два варіанти перейти на інший берег – в Брід або ж на Авцівці. Щоб жінки могли подоїти на обід своїх курів, які пасуться по той бік річки, сільський голова щодня перевозить людей на власному авто. Приходиться возити, бо тут коров 70 коров, та на обід хто доїть, та переходять. Та поки лавку не встановимо, та перевожу поки людей. Таким способом місцеві вже третій день переправляються через ріку. Збираємося всі у обід, щоб на одні години були, щоб могли корови подоїти. Але корови не будуть страдати у стайні цілий день через повінь. Три дні страдали. І так були вдома, і нам треба якось їх подоїти, привести у порядок. Потрохи рівень води у річці спадає, та щоб очистити двори, а також відновити мости, потрібні час та кошти.